На черговому виконкомі Ужгородської міськради прийняли ряд рішень. Серед основного – погодили програму безпека закладів загальної середньої освіти міста на 2023 рік. Дана програма викликана збройною агресією Російської Федерації та внутрішньо переміщеними особами, які проживають в наших закладах. Хочу зауважити, що ця програма передбачена тільки для забезпечення безпеки в тих закладах, в яких проживають на даний час наші внутрішньо переміщені особи. На меті – посилити безпеку вимушених переселенців, а також працівників та учнів цих закладів освіти. 6-та школа, 11-та школа та класична гімназія. Станом на сьогодні у нас проживає 139 внутрішньо переміщених осіб. Наразі в ужгородських закладах освіти проживає 139 вимушених переселенців. У нас ще вони проживають в трьох навчальних закладах, тому там повинна бути цілодобова охорона. Тобто з цією метою ми сьогодні прийняли програму щодо забезпечення фінансування цієї програми для того, щоб ми могли оплачувати кошти за фізичну охорону цих трьох закладів. Воно буде тривати, допоки там будуть проживати наші громадяни. Програмою передбачено посилення охорони цих закладів. Також відділ запобігання і протидії корупції відзвітувався за проведену в 2022 році роботу. Крім цього, члени виконкому затвердили ліміти споживання енергоносіїв для закладів культури та спорту в Ужгороді на 2023 рік та звільнили від сплати за оренду кількох рекламорозповсюджувачів, які використовували білборди для розміщення в Ужгороді соціальної реклами.